Майже 100 працівників судів Хмельниччини знову сіли за парту. Вони взяли участь одразу в двох навчальних семінарах. Якщо понад 70 з них вправлялися в написанні судових рішень, то 25 вчилися ставати гарними прес-секретарями і налагоджувати діалог суду і громади. Семінари зініціювали прес-служба судової влади України спільно з Чернівецьким регіональним відділенням Національної школи суддів України, а також ГО «Вектор прав людини» при підтримці фонду імені Фрідріха Еберта. Чим молодші судді і ті самі помічники, вони краще сприймають щось нове, якісь нові напрямки, особливо що стосується практики Європейського суду з прав людини, що на сьогодні дуже актуально. Вони це краще сприймають, вони бажають це розуміти, немає, знаєте, такого супротиву. Школа суддів безпосередньо займається навчанням, процесом підготовки раніше тільки суддів, а останній час і секретарів, і помічників судових засідань, і я думаю, це динамічний процес. Одні вчилися лаконічно та чітко писати судові рішення, шукали істину в дебатах, заглядалися на практику Європейського суду з прав людини. Помічник судді навчається постійно. Ми мусимо тримати себе в тонусі законодавчому такому, якщо є якісь новинки з законодавства, ми їх вивчаємо. Благо, зараз є інтернет, вивчаємо і практику Європейського суду, читаємо. Всі мріємо стати суддями. Майбутніх суддів ще треба виховувати і навчати ще до того, як вони стануть суддями. Тому що ми вже повинні прийти підготовленими. І саме працівники апарату – це є той резерв. І формувати наше правове мислення і правозастосування потрібно ще до того, як ми пройдемо цей конкурс. І, власне, такі семінари, вони сприяють тому навчанню нам новим стандартам. Не те, що ми бачимо постійно на роботі, а те, як повинно бути в ідеалі. У цей же час інші прес-секретарі суддів чи то навчалися, чи грали в ігри. Вони виводили формулу найкращого прес-секретаря, ставали на місце місцевих журналістів і приміряли на себе роль судді-спікера. Суди стають відкритими, але судді не звикли до такої відкритості. І працівники апарату суду також не звикли. І це елемент навчання. Цьому потрібно вчити. Звісно, будь-яка людина, коли стикається з представниками ЗМІ, коли камери на неї наведені, вона починає відчувати емоції, як будь-яка людина. Знаннями та баченням того, як саме через прес-секретарів зробити суд якомога ближчим до потреб людини, ділилася ГО «Вектор прав людини». Права людини – це основа, і основа в першу чергу і діяльності суду. Право на справедливий суд – це одне з основоположних прав людини, і ми розглядали такий аспект, як право на відкриті слухання, гласність судового процесу, і те, що ми вчилися, як надавати інформацію, як спілкуватися з журналістами, як працювати з громадськими організаціями. Це все є компонентами права на справедливий суд. Минулого року Рада суддів України, прес-центр судової влади провели подібні семінари для 5 регіонів України. В поточному планують залучити 7 областей. По закінченню обох семінарів його учасникам вручили відповідні сертифікати.